На війні загинув уродженець Закарпаття Петро Куриляк. Житловий будинок горів у Мукачеві. Коли оселя загорілася, вдома нікого не було. Власниця повернулася з роботи, коли дізналася про подію. Священнику Української православної церкви Московського патріархату Дмитру Сидору сьогодні обрали запобіжний захід в Ужгородському міськрайонному суді. П'ятьох чоловіків, котрі намагалися незаконно перетнути держкордони, та трьох їхніх переправників затримали прикордонники відділу Яблунівка Мукачівського загону на Закарпатті. Фотовиставку «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів» представили в Ужгороді на площі Театральній. Зробили це представники Ужгородського прес-клубу. Вони розмістили 50 світлин з історіями переселенців, котрі переїхали в Закарпатську область через повномасштабне вторгнення Росії. 100 тисяч гривень на потреби Збройних сил України зібрали на благодійному концерті «Діти Закарпаття воїнам ЗСУ», який провели в облмуздрамтеатрі. Виступали 20 колективів та виконавців. Захід провели за ініціативи Товариства вірменської культури в Закарпатській області «Арарат». На війні загинув уродженець Закарпаття Петро Куриляк. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Великобічківської селищної ради. Там написали, що Петро Куриляк народився у 1989 році у селищі Великий Бичків. Чоловіка на службу призвали з міста Одеса. Вічна пам'ять і слава герою. Житловий будинок горів у Мукачеві минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що про загорання рятувальникам повідомили жителі вулиці Михайла Тиводара, де розташований цей будинок. Коли оселя загорілася, вдома нікого не було, а власниця повернулася з роботи, дізнавшись про подію. Рятувальники за 10 хвилин локалізували пожежу на площі 30 квадратних метрів, а через трохи більше години ліквідували. За цей час вогонь знищив меблі та речі, що були в кімнаті. Причини виникнення пожежі та суму завданих збитків наразі встановлюють правоохоронці. Травмованих та загиблих немає. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання із покладенням певних обов'язків обрав суддя Ужгородського міськрайонного суду священнику УПЦ МП Дмитру Сидору сьогодні, 20 квітня. Про це написали на сайті суду. Згідно рішення, Сидор має здати закордонний паспорт та інші документи, що дозволяють виїзд за кордон. А також він має з'являтися на допит до слідчого або прокурора за першою вимогою та повідомляти про зміну місця проживання та роботи. Нагадаю, Дмитра Сидора підозрюють у скоєнні умисних дій, спрямованих на розпалювання національної, регіональної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження національної честі та гідності. Після судового засідання Дмитро Сидор від коментарів відмовився. П'ятьох чоловіків, котрі намагалися незаконно перетнути держкордони, та трьох їхніх переправників затримали прикордонники відділу Яблунівка Мукачівського загону на Закарпатті минулої доби. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця відомства Леся Федорова. За її словами, затримані жителі Миколаївщини, Івано-Франківщини, Харківщини, Київщини та Закарпаття. Вісім чоловіків, які намагалися минути контрольний пункт, затримали прикордонники відділу Яблунівка Мукачівського загону на Закарпатті. Інформацію про можливу спробу здійснення протиправної діяльності надали співробітники оперативно-розшукового відділу Мукачівського загону, автівки, на яких пересувалися зловмисники, прикордонники зупинили на околиці населеного пункту Суклівка. Затриманими виявилися військовозобов'язані громадяни України. П'ятеро чоловіків з допомогою трьох переправників, які їх супроводжували, мали намір незаконно потрапити до Румунії. У ході подальшого з'ясування обставин стало відомо, що ділки за свої послуги планували отримати з кожного клієнта від 3 до 4 тисяч доларів. Утікачами виявилися чоловіки з різних регіонів України, Миколаївщини, Івано-Франківщини, Харківщини, Київщини та Закарпаття. Самі ж переправники є мешканцями Закарпаття. Про виявлення в їх діях ознак злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України, незаконне переправлення осіб через державний кордон України прикордонники направили повідомлення до Хуського райвідділу поліції. Тих п'ятеро, да, на них склали протоколи за статтею 204.1 кодексу про адмінправопорушення. На цих 50 стендах фото та історії вимучених переселенців, що приїхали у Закарпатську область. Серед них розповідь Надії Косенко з Києва. Проєкт, я вважаю, просто надзвичайний, тому що він необхідний і актуальний показати життя людей, які змогли, попри все, попри цю війну, виділитися, довести собі в першу чергу, що можна навіть в такий складний час прорватися, робити корисну справу, і не тільки для інших, але в першу чергу для свого власного ресурсу. І я вже рік проживаю в Ужгороді, і я вважаю, що моє життя змінилося на краще, в тому плані, що я змогла реалізувати свої найсакральніші такі
найболючіші для мене самої проєкти, які наразі вже є в Ужгороді. Дуже приємно брати участь у такому проєкті. В Ужгороді ми з березня 22-го року після окупації знайшли змогу і знайшли такі... Новий дім у Закарпатті, дуже нам сподобалось, дуже нас так прийняли добре, розуміючи, що треба робити якісь дії, наближаючи нашу перемогу, ми з дружиною одразу пішли у Центр надання гуманітарної допомоги «Совине гніздо» і з березня 22-го року по тепер волонтери допомагаємо таким самим переселенцям, які зараз знаходяться в місті Ужгород. Світлини для виставки «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів» робили 8 фотографів. Семеро з Закарпаття та один переселенець з Маріуполя Сергій Ваганов. Це мої друзі Едуард і Ліля, лікарі, які вивезли і врятували мене з Маріуполя. Ще я фотографував волонтера в центрі «Я Маріуполь». Тут є центр «Я Маріуполь», який допомагає біженцям з Маріуполя. Також я фотографував пацієнта, біженця лікувального закладу, який був в дуже важкому фізичному стані. Ще я фотографував свого друга з Маріуполя, він теж працює тут в волонтерському фонді. В мене були люди дуже різного напрямку діяльності, від волонтерів до, власне, маленьких діток, які знайшли себе в Ужгороді, які не знали себе раніше. Та вони приїхали з мамою в животику, а Ужгород став їхнім життям зараз. Це історія про те, як люди, які часом втратили все, знайшли це все тут. Тут, де все так звично для нас, де звичні будівлі, звичні сакури. І це така буденність для нас стала для них їхньою новою реальністю. Фотовиставку «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів» на площі Театральній в Ужгороді відкрили о 15-й годині. Підійшла сюди, знаючи, що виставка щось має бути цікавою. Коли побачили, що це про переселенців, мене просто все зажалося. Особливо, коли ти бачиш, що люди переживають це двічі. Дуже важко це все сприймати. І я розумію, я навіть тут читала про людину і обернулася, і тут він проходив. Найбільше, чого би дуже хотілося, щоб люди могли повернутися до своїх домівок. І я розумію, що дуже багато де вони вже знищені, і тут це неодноразово було сказано, але я знаю, що це точно відбудують, і всі-всі ці люди зможуть повернутися. Взагалі чудово, що проводяться такі ініціативи. Не забуваємо, що в країні, де війна, бо в Ужгороді ніби все спокійно, так тихо, але потрібно пам'ятати, донатити, допомагати. Захід організували представники Ужгородського прес-клубу. Працювали над цим проєктом 4 місяці, розповіла керівниця Ужгородського прес-клубу Ірина Бреза. Це вже, напевно, ми вдруге робимо таку фотовиставку. Перша була у 2014 році, коли до нас приїхали перші та переселенці, коли була перша хвиля. І це було небагато історій, 24, наскільки я зараз пам'ятаю. Так сталося, що ми пережили повномасштабне вторгнення, і до нас приїхало ще більше людей. І ми хотіли показати, що хто ці люди, чим вони займаються, наскільки складно було чи легко, наскільки вони адаптувалися у нас на Закарпатті, знайшли собі заняття чи продовжили свою роботу. Це зовсім різні люди, зовсім з різних областей. За словами Ірини Брези, охочі зможуть побачити фотовиставку 22 та 23 квітня в Ужгороді, а згодом у Мукачеві, Перечині, Тячеві та Хусті. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Це військові Збройних сил України. Саме для них в облмуздрамтеатрі влаштували благодійний концерт «Діти Закарпаття» воїнам ЗСУ. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, братця, у своїй старості. Виступала першою на концерті Валерія Столішенко. Мій тато військовий, він зараз на фронті. Мене запросили тут співати гімн України вже не вперше. Я тут вже десь пару разів співала гімн України з метою підтримати наших військових. Музика.
Ми найменші учасники цього дійства, від 6 до 9 років. І ми з радістю відгукнулись на запрошення департаменту культури. І ми приймаємо участь уже у 7-му такому заході. Ми давали і самі концерти, і зараз разом з іншими колективами. У нас багато дітей, батьки яких на фронті. Вірменська община все було з українським народом, допомагала всілякі, навіть багато хлопців зараз на передовій. Кожен з нас знає, що ми всі, сьогоднішній день вся країна об'єднана і всі працюють задля перемоги. І цей захід так само підтверджує те, що і дітки, які маленькі, так само все роблять задля перемоги. Завдяки військовим ми сьогодні маємо цю можливість зробити сьогоднішній концерт, зібрати гроші і бути долученими до перемоги України. Участь у благодійному концерті взяли 20 виконавців і танцювальних колективів, розповів координатор заходу Ернест Завадський. Загалом ідея виникла у ідейного натхненника Карена Єнокяна. Він, власне, і є головою Товариства вірменської культури Закарпаття, а також це під егідою Спілки вірмен України. Ідея була в тому, аби допомогти зібрати кошти для воїнів Збройних сил України. Окрім того, що продавалися фізично квитки, також у нас були певні запрошення, це для людей, спонсорів, меценатів. Також долучилися до збору коштів фізичного, тобто у нас є скриньки, у які збиратимуться, власне, і наша така спеціальна комісія буде рахувати ці гроші, після чого, звісно, ми їх перерахуємо на військо. За словами Ернеста Завадського, гроші військовим можна було перерахувати, перейшовши по QR-коду. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Ви дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах.